Сімахо вийшла в ефір для того, щоб розповісти вам про такий сюрприз, як для мене, який ми отримали на нашій відкритій кайтен-сесії, коли в четвер проводили роботу по з'єднанню з нашими космічними родами. Зв'язку, по відновленню зв'язку з космічними родами. Я нагадую, що кожного четверга в 20:00 по Києву ми в нашому телеграм-каналі збираємось для такої атмомолитви. Атмомолитви для планети, для миру, для світу. Але ми знаємо, що задля того, щоб через нас щось пройшло, задля того, щоб ми щось могли дати, ми повинні спочатку самі бути спроможними, війти в певний стан, ресурсний стан. І ми кожен раз заходимо з якоїсь теми. З якоїсь теми, яка в нас або актуальна, або, там, наприклад, по атмасацангам. І я вирішила, що так як у нас атмасацанг був відновлення зв'язку з космічним родом, то ми і зробимо цю зустріч таку саму. І там я цілу годину розповідала, що таке космічна сім'я, і що таке творці нашої реальності, і так далі. Тому я зараз не буду цим займатися. Якщо вам цікаво і ви не були, то зайдіть в телеграм-канал і послухайте. Практика була безкоштовна, і, можливо, навіть не лише послухайте, а й зробіть практику. Вот. Я там говорю по-русски, поэтому, если вы не понимаете украинский язык, вы можете там зайти и пройти, и все пройти, и прослушать. Так ось... Що для мене було сюрпризом, да, за який я дуже-дуже дякувала групі. Тому що в таких полях, а в нас, як правило, там 1500 людей на практиці в прямому ефірі мінімум, а потім ще майже така кількість, до більшої такої системи бази даних, де буде складно вичитати і отримати. Так ось, як проходила практика? Десь годину я розповідала, з мене там текло і текло, тому що мені відчувалося, що група прям така з захопленням слухає цю інформацію, вона будоражить щось, для когось вона була зовсім нова. Ми зайшли в практику, щоб взяти себе сьогоднішнього, взяти свою космічну родину і запросити в поле душі роботу для відновлення зв'язку. У нас цей зв'язок у всіх був, є, але ми так давно в цій грі, ми так давно тут, що ми виключаємо ці знання, і вони в нас притупляються, тому що з кожним переродженням ми, з одної сторони, отримуємо досвід людського життя, ми все більше і більше стаємо людьми, скажімо так, ідентифікуємо себе з цим, і забуваючи свою справжню природу, звідки ми, хто ми, тому що у нашої душі також є домівка. І тому космічний род – це швидше та частина нашого Всесвіту, звідки ви. А ми там також, так чи інакше, маємо певні якісь риси, і ми хтось, да, ми алхіміки, ми музиканти, ми архітектори, ми, ну, тобто, і відновлення зв'язку з космічним родом дуже крута штука для того, щоб відновити зв'язок не просто своєю душею, а з домом своєї душі, розумієте, з домівкою своєї душі, а з таким параатманом, з нашою монадою, з татом і мамою, як якоюсь там планетарною системою, звідки взагалі родом наша душа. Тому що душ 3D, які були народжені з першого разу тут на планеті Земля, ну, таких майже немає. Ми всі вже десь грали, вже десь були з початку існування Всесвіту, ми іскри Божі, а Земля була створена вже пізніше. І тому в більшості з нас є досить великий досвід, і вже ми прибули звідкись сюди, на цю гру і на цю роботу. Саме роботу, тому що, як потім виявилось, да, що це дуже цікаво. Так ось,
Я зайшла просто, щоб була майже певна, що зараз у нас буде якась робота, там десь з менталу щось будемо знімати, тому що розуміння космічної сім'ї у нас у всіх там своє. Десь якийсь, можливо, досвід у нас є, який не дає цій можливості. І я була дуже вражена. Я там на цій практиці прям все це чинелю, розповідаю, тому навіть якщо ви не пройдете практику, а просто послухаєте, то, можливо, для вас це буде дуже класним досвідом, тому що я сказала, о, так треба слухати і дивитися цей ефір всім, хто хоче підвищити свою самооцінку і самоцінність. Тому що, і коли я стала на місце нас, ну, то, а я читала всю групу, де були ми і космічний род. І так кожен працював для себе вдома, в ефірі в прямому, там в себе. І ну, я подивилася, як дійсно дуже багато вже душ в такій, знаєш, скучили, вже дуже-дуже хочуть цього зв'язку, вже як в такому відрядженні, яке вже дуже затягнулося. До речі, побачила багато душ, які тут не досить довго, які прийшли в такі відрядження на одне-два втілення під якісь задачі, і їм потрібно відновлювати цей зв'язок, тому що ви приїхали в відрядження, що робити не знають. А саме відновлення зв'язку з космічним родом дає можливість згадування, нагадування і такої курації дуже у багатьох людей, хто тут на місії. А на місії це не обов'язково щось потрібно робити, це просто вайфайти, ділитись досвідом з землянами, тим, який є у нас там. І ми можемо просто бути такою радіостанцією, через яку якийсь спектр конектиться. І для того, щоб було певне розуміння, щоб у снах чи якимось іншим другим іншим чином ми могли отримувати цю інформацію, то ну, в групі, мабуть, частина, ну, не п'ята, не шоста, мабуть, я відчувала, що це не якісь там старі душі, які тут уже довго-довго, а це дійсно ті, хто зайшли там під якусь роботу. Багато було не людей, ну, тобто якісь уже ангельські, архангельські спектри, які також в допомогу тут людям. І люди живуть звичайним життям і навіть не розуміють, да? Що вони взагалі тут просто для того, щоб через них зараз весь Всесвіт допомагав. Ну, я про це з цим багато разів стикалася, тому ну, почитали і почитали. Але коли я стала на місце космічних сімей, я відчула себе так, як відчувають батьки, коли вони приходять на випускний до своїх дітей, вже дорослих дітей. Причому, знаєте, якби ви віддали дитину в якийсь закритий заклад і віддали її там геть маленькою, і вам було чи не дозволено, чи такі були правила, що ви не втручалися і майже не спілкувалися, там десь епізодично, декілька разів, там, і то можливо, по телефону чи по скайпу, а тепер ви прийшли, і ви не просто на випускному, а ви на цьому, на якійсь процедурі демонстрації своїх дипломних робіт. І там було так гарно, коли я зрозуміла, мене навіть не вистачало часу, щоб вербалізувати все те, що я бачила, все те, що я відчувала. Тому що мені показали Всесвіт, в якому ми там всі розрізнені, і в якому ми проживаємо дуже в різних формах. Ну, наприклад, дракони і ельфи, чи якийсь світ, який гелевий, а цей світ залізний, якесь, чи ще якась інша зовсім структура. Тобто ці істоти дуже-дуже з різних цих первопричин якихось не можуть співіснуватися і спілкуватися, і навіть досвідом обмінюватися. Але тут, коли вони в тілах людей, тут, коли вони в цих умовах, то через секс, до речі, ми навіть, мабуть, не розуміємо взагалі, що через секс відбувається, і через народження нових дітей.
Тому що від ельфа і дракона дитина не може народитися. Вони не по розміру, ні по якому там іншому галактичному розміщенні це неможливо. Але тут можливо. І тоді народжується новий якийсь код, прям, нова якась така оригінальна структура. І там у Всесвіті все це було розрізнено, а тут у нас було це закладено в кожного. Кожен з нас це такий маленький Всесвіт, який в процесі перевтілення ось в цьому внутрішньому конфлікті сам з собою, коли весь Всесвіт в тебе всередині, як знаєте, масло і вода, воно не поєднується, і тобі потрібно знаходити всередині себе якогось емульгатора, щоб якось це все врівноважити. І в процесі перенароджень, оці структури зараз в себе щось прям виносили. І в мене є така статуетка, я не знаю, там чи її зараз буде видно, там бачите, Гая така, не знаю, не зможу зараз показати і не хочу вставати. А там я показувала, бо я прямо до камери притягнула цю статуетку і кажу, кожен з нас отак виглядає, кожен з нас вагітний не собою, а якимось оригінальним Всесвітом. І захист у цих дипломних робіт був, це демонстрація оцих нових Всесвітів, а це щось взагалі не існуюче. Це була якась така лабораторія, ну, по типу, давайте ми весь Всесвіт, знаєте, як в щось одне поєднаємо, і в багато там, да, ну, скільки там зайшли на втілення людей, ну, напевно, це вже була зразу якась мільйонна частина. Не знаю, напевно, це не прям 7 мільйонів, хоча не знаю. Бо дуже багато, я ж кажу, зараз не експериментаторів, а тих, хто допомагає. І вже випускників якихось, і кураторів, і ангелів-охоронців, і друзів наших космічних, хто зараз в фізичних тілах. Тому я, ну, не можу казати там про цифру, але вона, до речі, не якась там взагалі не зрозуміла для людського розуму. І багато хто з гри вийшов, да, ну, то, наприклад, там в демоничну якусь структуру пішов, демонічну, тому що головний експеримент був у тому, коли чим це все скінчиться. Коли оцей штучний інтелект, а це наш мозок, а ми істоти сконструйовані. Тобто я навіть бачила, що людина – це, ну, такий біоробот, в якому жива душа, і їй дали ось такий досить важкий, об'ємний програмний код, який весь такий кусається, і їй немає куди звідси діватися, і вона повинна вміти і мовчати, і кричати, і сміятися, і плакати, і хитрити, і лизнути, і куснути. Ну, тобто настільки потрібно для того, щоб виживати, і була вкладена програма виживання, щоб ніхто не катапультувався, да, з гри. Що душа мусила знаходити ті формати, ті стани, які будуть давати оцю рівновагу. І завдяки цьому, ніби це, знаєте, не просто вогонь і вода, не просто масло і вода, а дуже-дуже багато констант поєднувались, і вже на планеті Земля, принаймні так, я бачила, що ці випускники були, ті, хто зміг закінчити війни всередині себе, ті, хто зміг знайти всередині себе гармонію, прийняти себе, і це такі були вже не просто новий Всесвіт, а зерно, знаєте, таке зерно тих нових Всесвітів, яким тепер буде надавати прям якісь простори такі для того, щоб вони розкривались, такі маленькі брахми, можна отак от було сказати. І я відчула стільки враження, скільки захоплення, скільки гордості від цих космічних сімей, що моє, і що зараз людину будуть приймати в космічні сім'ї як гідного, достойного жителя нашого Всесвіту. Ну, от якби, знаєте, наскільки, тому що ми пішли за життям, тому що ми, не дивлячись ні на що, вибрали людину, а не тварину в себе, ну, всередині себе, і тому що ми пішли за світлом.
Це був якийсь, знаєте, такий експеримент по типу не може бути. І я бачила, як оці наші космічні сім'ї, вони ніби були представлені як така тато і мама, які дивилися в захваті на роботу своєї дитини. І це заберемо робота, презентація такого внутрішнього всесвіту і інших. І я навіть там себе десь зловила на такій думці, що дивлюсь на когось, і там, можливо, там ми не дуже великі друзі, може, ми і не воюємо, але так, щось там в нас трошки не ладиться. Але коли я дивлюся на їх дитину, що вона виносила, і ми дивимося на ціну, яку заплатили через ці смерті, через ці падіння, через ці розочарування, через оце все, через... то така гордість, і гордість через цю дитину, і вже до тих батьків ти так дивишся, і типу, красавчики, молодці. І ось таке, я зараз знову в мене на очах сльози, тому що мене там просто рвало від цієї гордості, і мене рвало як людину, що думаю, Боже, а людина стояла в цей час, вона відчувала, що вона на якійсь сцені, що на неї дивляться, і їй здавалося, що вона там, знаєте, і планету зруйнувала майже, і повітря в нас грязне, і вода в нас грязна, і війни в нас ще, бачите, ще є, якось якісь ми не досить добрі, а вони, ну, отак от нам аплодували, тому що ми навіть не розуміємо, який шлях ми пройшли. Навіть не розуміємо. Але ця лабораторія умовно, штучна лабораторія, була сконструйована під такий експеримент. І тепер оце я зрозуміла, що оце можливість перейти в світ іншого рівня, і що людина тепер, знаєте, в якомусь реєстрі істот нашого Всесвіту займе достойне місце з тими представниками, які були достойні, які змогли закласти оцю нову цивілізацію. Нову цивілізацію чогось, де кожен не то що індивідуальний, не то що унікальний, це, ну, ви навіть не розумієте взагалі, що наші душі зробили. Що взагалі нам прийшлось пройти, а я розумію, що це не 6 тисяч років, що це оті всі 6 ресетів, коли ми вже підходили під щось і нас знову або водою змивало потопом, або ще щось, і ми поверталися до печер, ми поверталися до якихось там будівництва знову, вчилися виживати, і що зараз, не дивлячись на те, що ми ніби так немає нам, як людям, чимось пишатися, але я вам зараз скажу, де людство пройшло свій екзамен, а пройшло воно свій екзамен на протязі цих 100 років, які пройшли. Чому? Тому що не дивлячись ні на що, більшість країн стала відмовлятися від зброї. І показали, до речі, Україну, яка, можливо, десь наївна була, можливо, але вона вірила в добро. Вона вірила, що якщо ми пожали одне одному руки, то ми будемо цього дотримуватися. Якщо за нас потягнули мазу там інші країни, то вони виконають свою обіцянку. А вони нам пообіцяли, що якщо у вас буде якась небезпека, то ми тоді будемо вашою зброєю. Да? І ми зараз бачимо, що все одно, да, щось з цього так, щось з цього не так, але ми вже вирішили, що ми будемо фасувати сміття, ми вже вирішили, що ми будемо переходити на інший вид енергетики, що ми будемо очищати наші водойми, що ми будемо дбати про планету, ми вже зрозуміли, що дітей треба берегти, що тварин треба берегти. Тобто в масі своїй є певна кількість людей, яка вибрала життя. Яка вибрала життя. І це було так круто, і це був якийсь випускний, де прямо так от. Але ніби це ще не випускний, ніхто додому не повертається. Це ніби, знаєте, ось тепер ми почнемо будувати, де кожен оцей всесвіт, оце своє нове, унікальне, де зараз буде створюватися оця жива
нейронка з цього чогось взагалі такого. Знаєте, поки бутон квітки закритий, то ти не бачиш, яка вона, навіть не бачиш її кольору і, звісно, не відчуваєш її аромату. Але потім приходить весна, приходить той час, коли воно відкривається. От зараз десь отак. Зараз десь отак, що зараз буде оце квітнути, і вони в такому захваті і будуть уже тут під'єднуватися, приєднуватися родини, тому що ми як представники їх роду, ну, наприклад, да, ви там із сімейства цитрусових, то навіть якщо ви там стали помелою чи чимось, чого до цього взагалі не існувало, все одно ви ніби десь залишаєтесь представником цитрусового. Ось. Тому кожен ніби все одно, якби з точки зору призначення свого, залишає оцей свій скіл, і тепер космічні сім'ї будуть дуже-дуже допомагати в будівництві оцього нового світу, який дасть взагалі нове насіння Всесвіту. Тому що мені показували, що ніби кожен, хто був нижче на якійсь щеблинці, молився і надіявся на тих, хто вищий. Але є інша ієрархія, де кожна ієрархічна щеблина дивиться, як батьки дивляться на дитину. І вони розуміють, що ця дитина вже десь попереду. І ця дитина вже вони. І ця дитина вже їх батьки всі. І тепер дивилися всі на людство, бо ми і є весь Всесвіт. В кожному з нас весь Всесвіт. Всі, хто дав нам своє ДНК, всі, хто, з ким ми там пообмінювалися, і тому що є ті, хто генетику свою дав для будівництва наших тіл і певних цивілізацій, а є ті, хто вже втілювався в ці боти. А і ми через секс і через багато що інше одне з одним обмінювалися цим досвідом. І тому ми в повному сенсі слова, така жива бібліотека, і ми оцей всесвіт. І це так круто, і це так гарно. Тому дуже вас прошу, якщо ви там не були, то зайдіть, будь ласка, в телеграм-канал, зробіть цю практику чи послухайте. І я думаю, що ми ще будемо рухатись, тому що в мене в ту сторону, тому що в мене навіть з'явилася така думка, що було б круто взагалі якийсь цикл семінарів зробити, цикл практик зробити, наскільки ресурсна ця частина. І ми такі круті вінкоди почули це, виводи, інсайти, наміри, де дуже багато хто візуалізував, розповідав, як то виглядає, чи ще. Ну, тобто, така, можливо, трошки казкова історія. Можливо, да, ми не знаємо, що ми читаємо, це метафора, чи це якісь наші там дитячі проекції, але вони точно ресурсні, вони точно ті, що надихають, надають сили. Ну, а я залишаю своїй реальності, що це реальність, і вона реальніша, ніж ту, яку ми розуміємо. І думаю, що досить скоро ми про це будемо знати більше. Ну що, щиро дякую за вашу увагу, тому заходьте, дивіться, ось, і проходьте практику, і будемо будувати наше майбутнє Землі і, мабуть, всього Всесвіту разом. Обіймаю всім серцем, ви.